Сьогодні ми зібралися у пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля для того, щоб вшанувати учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Указ про заснування цієї дати підписаний президентом України 10 листопада 2006 року. Шостого квітня 1986 року вночі сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Небезпечна хмара накрила Україну, Білорусію та країни Європейського Союзу. Щоб запобігти подальшим викидам до кінця 86-го року, четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів. Тож сьогодні ми вшановуємо тих ліквідаторів, які відважно гасили пожежу і згодом збудували саркофаг. У 30-кілометрову зону навколо ЧАЕС почали прибувати фахівці, яких відправляли для проведення робіт на аварійному блоці та навколо нього. Для участі в ліквідації аварії було залучено 1185 працівників міліції, 99 пожежників, 850 військовослужбовців внутрішніх військ. Пізніше їх стали називати ліквідаторами аварії. Вони працювали в небезпечній зоні з мінами. Ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, а на їхні місця приїжджали інші. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – 600 тисяч. Берегівчани також брали участь в ліквідації наслідків найбільшої аварії ХХ століття. Відроджували до нового життя опалену радіацією землю. Ми висловлюємо щирі слова подяки всім ліквідаторам за їх мужність, героїзм і самовіддачу. Наша повага і шана тим, хто щодня бореться зі страшними хворобами, викликаними катастрофою. На жаль, багато хто з ліквідаторів покинули це земне життя. Тому велика шана і уклін до землі всім героям, всім, хто не жалкував себе, всім, хто спас нас від ще більшого лиха. Кажуть, що час – найкращі ліки, хоча роки минають, а пам'ять вперто вертає нас всіх назад. Тож прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих та померлих ліквідаторів на ЧАЕС хвилиною мовчання.